Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Слава Иисусу Христу! Сьогодні в Євангелії ми читаємо, що Пилип говорить до свого приятеля Натаниїла і каже, що він віднайшов того, про котрого Мойсей говорить. Сьогодні церква в першу неділю посту говорить нам про життя наше і потверджує, що ми повинні бути відкриті, щоб віднайти Ісуса Христа. Я думаю, що ми часто чуємо, що церква каже, що ми маємо обов'язок віднайти Ісуса Христа. Але нинішня Євангелія трохи це слово навертає, трохи міняє. Каже Євангелія, що Пилип не знайшов Ісуса Христа, що Ісус Христос віднайшов Пилипа. Людям, котрі Ісус кличе до себе, є звичайні люди. Попросту Він кличе нас всіх. І Він хоче користати, вживати цих людей, котрі є звичайні люди, котрі є сотворені і вхрещені у Ньому, щоб вони перетворилися і щоб вони робили надзвичайні речі тут, на цій землі. Ми сьогодні не є у церкві, тому що ми знайшли Ісуса Христа. Ми є в церкві, тому що Бог знайшов нас. І Він кличе нас по імені, і Він хоче, щоб ми вирішили йти слідом за Ним. Під час посту ми маємо цю нагоду, щоб краще пізнати цього Бога, цього нашого Ісуса Христа, котрий хоче, щоб ми були Його дітьми. Святий Павло у своєму листі до Ефесян пише, що Бог ще вибрав нас, заки світ навіть був почався. І Він нас вибрав, щоб ми були святі, без вини перед Ним, повні любові. І додає святий Павло, і щоб ми стали Його дітьми. Бог, як ви знаєте, не має внуків. Нікотрий з нас не є внук Бога, ми є діти Божі. І кожен з нас покоління по покоління всі є дітьми. Бо Бог не хоче, щоб ми вірили, тому що хтось нам щось сказав про Ісуса Христа, що місіонар чи священик проповідав, і ми навернулися, або що хтось щось інше зробив, і ми знайшли Бога. Бог хоче, щоб ми пізнали Бога і самі Його вибрали, і щоб ми були прямі Його діти. Бо Він нас знайшов, нас любить, нас вибирає і каже нам, що ми йшли за Ним, і щоб ми Його пізнавали. Спочатку посту, як сьогодні, церква просить нас у імені Христа, щоб ми віддали своє життя Богові. Знову це легко сказати, але воно має дуже глибоке значення. Віддати своє життя Богові означає, що ми мусимо робити і добровільно, ми мусимо вибирати те, що Бог хоче, щоб ми робили.
Бо Бог дає нам любов, силу, ласку, прощення гріхів і ту радість, щоб ми стали кращими людьми і що через нас світ став кращий. Як Пилип каже, як ви цього не вірите, прийдіть і подивіться самі. Цікаво є, про що говорить Пилип, на що ми мусимо прийти і подивитися? Очевидно, на Ісуса Христа. І ми мусимо рішати, чи це може не той, він не є той, котрого ми шукаємо. Ісус Христос може змінити моє життя. Він може відібрати від мене вину за гріхи. Він може помочи мені стати на ноги, як я впадаю. Ісус Христос може змінити мою натуру супроти життя і реальності. Може нам дати надію, як туди, як ми не маємо ніякої надії. Ісус Христос дає мені причину жити. Мимо того, що я маю багато самих особистих трудностей. Ісус Христос прощає мої гріхи, і вони можуть бути великі і численні. Але все ж таки в Його любові Він не хоче, щоб ми були загублені, а щоб ми ще повернули назад до Нього, і щоб ми відбули вічність з Ним. Очевидно, воно є видно, що ми всі є ікони Ісуса Христа. Ми є створені в подобі Бога. Ми все повинні жити так, щоб ті, що дивляться на нас, бачили діти Божі, діти, котрі є подібні до Бога, ті, що хочуть бути з Ним, Його люблять. Церква сама повинна подумати, ціла парафія, чи ми не робимо часом дещо, що може згіршити людей, що може давати злий приклад. Тому що ми є діти Божі, ми маємо обов'язок бути Божими, святими. Маємо бути людей надії. Наша церква лише існує через Ісуса, через причину Ісуса Христа. Бог нас вибрав, бо Він має довір'я в нас, що ми всі будемо Його діти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!